Слава Перуну, батьку нашому, бо ми є діти Перунові, внуки даж Божі, правнуки сварожі, Перун це батько наш, і сила його це честь і справедливість, доблесть і суд. Правда. Воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає, а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Стану перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши світло, запали могуті силу свою, вона спрояви, слава Перуну. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш. Як бій вигравати й нечість долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та з нас богів молять, аби Русь повстала, і її могутна стала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив всеправеден єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди твоєї. І силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти. Усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну, Русь православну, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крутий коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну, Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так у Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає, гей, Перуничі, могутній витязі. Ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних Україну, Русь святую, до Січі ідем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує тим духу кріфлі та душу радує. Кличмо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів. Стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну, Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна і вогнями многими виблискує. Все отцові наші кують мечі крицеві, опухів збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити в битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світ сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський, нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож тобою ми повсякчас поєднані, у триглаї великому об'єднані, прибув до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо тої сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в народі нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Руси славної.
Хай перебувають під захистом Твоїм усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православною, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, по родах наших, у владі нашій. Слава Перуну, слава! Перуни, батько наш, увійди духом своїм в народ наш, в землю нашу. Освяти землю нашу і народ наш силою своєю, хай прибуде в нас сила могутня, сила праведна, на здоров'я, на багатство, на розум онукам даж Божим. Кличу вогонь, святий сварожий дух, праведний, великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, у святих. Кличу вітер, святий Стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, у святих. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, у святих. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуни, батько наш, освяти духом своїм, народ наш і землю нашу, хай прибуде в нас сила Твоя могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів, славних народу нашого. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Тож, як вже звиклося до слова Перуну, ми додаємо ще заклик до роду, заклик до предків. Хто перший раз чує, що це таке, то є окреме відео, яке пояснює, що це за характерницький заклик і чому його так важливо робити нині щодня на всіх теренах України Руси православної. Особливо в часі повітряної тривоги. То дивіться і долучайтеся. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крови, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших, земель наших із влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів народу нашого, на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь із крикоторого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших, у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в часі біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу. Благаю вас про поміч, станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві, у цій війні, до перемоги. Хай буде так. Дякую. Слава роду. Тож на цьому завершується слава Перуну, однак залишайтеся з нами, бо як то вже звиклося в часі війни, то ми ще робимо ще один обряд щонеділі. Це слава Рарогу. Соколу світлосяйному, який ширяє з неба, і вогонь святий небесний, вогонь віри зносить у душі наші, осяють землі наші, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славу Рарогу.